На заступника голови Державної податкової служби Євгена Сокура намагалися вчинити замах. Про це заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев. За словами посадовця, 17 серпня вранці стався замах на вбивство заступника голови ДПС України Євгена Сокура. Напад в центрі міста замовники, схемщики, що втратили бізнес та перейшли межу. Чоловіка вдалося врятувати злагодженими діями карного розшуку. Зломисники-виконавці затримані та дають покази на замовників. У поліції поки що не повідомили деталі цього інциденту.